Аудіокниги українською від студії Калідор Дякую вам, друзі, за підтримку цього youtube каналу. Дякую за ваші підписки, вподобайки, за ваші поширення, донати та коментарі. Української має бути більше. Тека авторів каналу Олександр Молодецький. Випадок на космодромі Чорноморськ. Публікується за особистим погодженням із автором. Знайомтесь, це Дарина Скеля, молода, але дуже перспективна працівниця прокуратури Чорноморська. Полковник Нечипуренко вказав рукою на невисоку худорляву білявку у темно-синій формі. А це... Лев Олександрович Мавдер, слідчий з Одеси, якого прислали до нас, аби допомогти зі справою по подіях, які відбулися на космодромі. Він якраз спеціалізується у ехем, у всілякій такій чортівні. Представив Нечипуренко і мене. Дівчина широко розкрила очі, наче побачила якусь всесвітньо відому особистість на кшталт актора Шкарбетті. Або ж співака Кранко, сором'язливо посміхнулася і несміливо простягнула мені руку. Я обережно потис її ніжну і теплу долоню. Ну, я пішов. Далі ви вже самі розберетесь. Якщо що, одразу набирайте мене, Леве Олександровичу, сказав на і зник у дверях. Що ж? Очевидно, попри всі слова, події на космодромі керівництво серйозно не сприймає, інакше б не призначили для його розслідування тандем із недосвідченої випускниці, яка чи не вчора отримала диплом, та пенсіонера, якому вже не доручають важливих справ попри старі заслуги. Що ж, Дарина, хм, не знаю, як вас по батькові, почав я. «Дана, Називайте мене просто Даною, Лев Олександрович, я просто щаслива працювати з вами. Ви справжня легенда. Ваша справа про вбивство у Гіперлупі, справа банди Жабошапків та багато інших, ми їх по підручниках вивчали, защебетала дівчина. Ну, тоді і ви називайте мене просто Левом, перебив я її. Так от. Із з матеріалами справи я ознайомився. Пропоную не витрачати дарма часу і поїхати на місце подій до космодрому. Від Чорноморська до космодрому, що був розташований у Санжійці, було близько 10 кілометрів видовищною трасою по берегу моря. Ми зупинили наш службовий електрокар на парковці біля входу до головної адмінбудівлі. Я поспішив якнайшвидше вилізти з пасажирського місця, тому що побачив, що дівчина явно кинулася мені допомогти, тільки цього ще не вистачало. Нехай мені вже давно пора на пенсію, але я не настільки старий, аби без допомоги не полишити автівку. Вийшли на площу перед входом. Дана зупинилася, тактовно вдала, що роздивляється високу стелу, а не чекає на старигана, який захекався, пройшовши всього сто кроків у швидкому темпі. Стела зображала жінку в українському народному вбранні та журавлиний клин, який дугою рвався вгору. Жінка, прощаючись, махала їм рукою. На обличчі застигла сльоза. Табличка під стелою промовляла. Вічна пам'ять загиблим захисникам України, завдяки яким ми можемо безбоязно дивитися у небо. А ви воювали Олекс... Лев? запитала обережно Дана. Ні, не довелося, відповів я. Аа. Дівчина скоса глянула на мене. Це багатозначне та образливе, а викликало у мене бурхливі емоції. Згадалось, як я подавав рапорти, аби мене відправили на передову. І що чув у відповідь? Мавдер. Якщо всі підуть в окопи, то хто буде ловити злочинців та диверсантів у тилу, га? Леве, ну зрозумій. Ти набагато більше користі принесеш тут, аніж там. Ну, куди ти лізеш у свої п'ятдесят? Що ти там навоюєш? А ще пригадав нічні патрулі, безлюдною через комендантську годину Одесою, сім диверсійних груп, які знешкодили завдяки моїй слідчій групі. Одне поранення та ордень за мужність третього ступеня. Мені було багато що відповісти на це а. Але чому я повинен виправдовуватися перед цією шмаркачкою? А мені тоді було років п'ять. Ми із мамою та молодшим братом переїхали спочатку до Молдови, а потім через Румунію до Болгарії на море. Я вже погано пам'ятаю, але збереглося багато фотографій та відео всі такі веселі та щасливі. Наче поїхали у відпустку, а не бігли від війни. Але то на фото. А так, мама щоневечір ридала на кухні після того, як вкладала нас спати. А через півроку звістка, що загинув тато. Дана перервала свою промову, глибоко вдихнула, мабуть, для того, аби не заплакати. Злість на неї негайно минула. Скільки горя та біди принесла та війна, стільки років пройшло, а все ще болить, мить, обпікає ненавистю до потвор, що підло напале на нашу країну, так наче то було вчора. Ми мовчки рушили далі та зайшли через височенні скляні двері. На вході на нас чекала пильна охорона. Дана показала своє посвідчення, і ми збиралися йти далі. А дідусь? запитав один із охоронців та перегородив нам шлях. Чорт, а я й дійсно забув продемонструвати своє посвідчення. Який це вам дідусь? Це відомий слідчий Мавдер з Одеси, кинулася на мій захист скеля. Я заспокійливо махнув їй рукою, покоперсався у кишені піджака, Витяг послідовно хустинку, корвалол, каптапрес, інгалятор із сальбутамолом і нарешті видобув на світ божий своє старе, затерте і ще пластикове посвідчення. Охоронець ретельно чи не п'ять хвилин вивчав його. Врешті-решт повернув і пропустив нас. Ми пройшли через другі скляні двері і опинилися у справжньому храмі світла. Прозорі стіни та така ж височенна стеля вільно пропускали сонячні промені. Білий мармур підлоги підсилював їх ефект. Перед очима відкривалася чудова морська панорама, по центрі якої була морська платформа для старту та посадки ракет. Цей храм. Золоторжеств космодрому. Тут зустрічають високих гостей, роблять якісь святкові заходи та дають прес-конференції. Поки ми мружили очі від яскравого світла та милувалися видом моря і стартового майданчика, до нас підійшов молодик у діловому костюмі. Доброго дня! Ви щодо розслідування? І не дочекавшись відповіді, продовжив. Прослідуйте за мною, я відведу вас до керівництва. Перетнули за ним зал і зайшли до ліфта. Санжійка знаходиться метрів на тридцять вище рівня моря. Адміністративна споруда зі скла та металу починалася на вершині обриву та спускалася на піщаний пляж. Схили тут глиняні, вони легко можуть сунутися та обсипатися. Тому насправді. Будівля не була побудована на схилі, а навпаки, добрі півсотні паль та сама споруда стримували цей схил від суву. Ліфт чи не миттєво привіз нас на перший поверх. Якась нова технологія. Дивно, фізично я не відчув такого швидкого переміщення. Білим коридором пройшли до кабінету, пройшовши порожнє місце секретарки. Мабуть, десь відійшла. Як і все тут, кабінет був дуже світлим. Все оформлено у якомусь футуристичному дизайні. Незвично, але зручно. За сріблястим столом, швидше схожим на боліт Формули 1, аніж на меблі, сидів поважний кремезний чоловік. Висока посада дозволяла йому у цей спекотний весняний день не паритися у костюмі. А сидіти в сорочці з коротким рукавом. Петре Олексійовичу, це із поліції, з приводу інцидентів, сказав наш супроводжуючий. Поважний чоловік відклав папери, які тримав у руках, підняв на нас погляд. Тоді кивнув молодику, що провів нас, і той швидко ще з кабінету. Сідайте, доброзичливо посміхнувся Петро Олексійович. Ми озирнулися, аби знайти куди сісти, тому що кабінет виглядав майже порожнім, коли ми зайшли, і цієї миті зі стіни зліва, немов виросли, і поспішили до нас сріблясті кулі діаметром метр. Підкотилися. Дана, не моргнувши оком, всілася на кулю і та миттєво прийняла зручну для дівчини форму. «Я?» Спочатку дуже обережно, а потім більш впевнено опустив п'яту точку на цей витвір сучасних меблів. Хм, а що? Зручно, чорт, забирай. Відчуття таке, наче не сидиш, а ширяєш у повітрі. Незвично, але комфортно. Я, Бородура Петро Олексійович, заступник директора космодрому Чорноморськ, сказав він. У відповідь ми теж назвалися. Посвідчення, слава Богу, демонструвати не довелося. Відверто кажучи, я не знаю, навіщо до цієї справи долучили прокуратуру та поліцію. Через таку дурню відволікають поважних та зайнятих людей. Ми тих хуліганів чи то хулігана самі би спіймали, продовжив Барадура. Прокуратура сама визначить, що дурня. А що варте на розслідування? відповіла Дана. Прозвучало це досить грубо, і за секунду дівчина додала, аби трохи пом'якшити. Петре Олексійовичу. Сваритися із керівництвом космодрому нам було не з руки. Я спробував згладити початок розмови. Петре Олексійовичу, ну ви ж досвідчена людина. Розумієте, маємо справу із режимним об'єктом. Є певні протоколи, до кого звертатися, що робити у випадку нештатних ситуацій. Я, може, і сам не дуже хочу займатися дрібною хуліганкою, але правила є правила. Барадура насупився, але погоджуючись, кивнув. Чим я можу допомогти? запитав він. Ми б хотіли оглянути місце злочину. І порозмовляти із охоронцем, який виявив малюнок. Місце злочину? Брови барадури іронічно підвелися. Ну, гаразд. назвемо це так. Зараз я викличу начальника охорони і він вас проведе. І з охоронцем теж зв'яже. Двокілометрова поїздка до платформи зайняла всього 36 секунд. Суміш міні-гіперлупу та траси для бобслею, яку використовували для зв'язку з платформою, дозволяв досягати середньої швидкості близько 200 км на годину. Це чи не в п'ять разів повільніше, аніж у гіперлупі, але все ж таки дуже швидко. Начальник охорони Дмитриченко чемно допоміг дані вийти із капсули. Я ж так сяк вишкрябався сам. Та ми б самі впоралися, сказав Дмитриченко, ведучи нас до виходу на платформу. Ну, за три тижні так і не впоралися, знову не виявила відчуття тактудана. Розкажіть, будь ласка, що наразі знайшло ваше внутрішнє розслідування? спрямував я бесіду у конструктивне русло. Гге, ну. Перше графіті було виявлене о 6-й ранку 17 квітня на верхній палубі у секторі А. Його побачив під час обходу охоронець Костя Іванов відразу після перезмінки. Потім були іще малюнки різного розміру та змісту і в різних місцях на платформі. Ми перевірили всі камери спостереження, перевірили систему контролю тощо. Не знайшли жодного натяку на проникнення сторонніх на платформу. Ви ж самі бачите, платформа у морі. Дістатися сюди можна тільки спеціальним мостом на спецтранспорті. Усе контролюється. Всюди камери, охорона, електронні замки. Будь-яке використання капсули автоматично заноситься до журналу. Ну, то, може, це зробив якийсь співробітник? Можливо, один із охоронців? запитала Дана. У нас теж була така версія. Клятте, графіті з'являлося тільки вночі. Всіх охоронців та співробітників, які чергували у цей час, перевірили на детекторі брехні, звірили графік роботи і час, коли з'являлися малюнки. Для декого співпадала поява декількох графіті, але так, аби усі збігалися. Немає нікого. Ясно. Ми хотіли би оглянути малюнки, сказав я. Я переслав вам фотографії всіх графіті, відповів Дмитриченко. Ми б хотіли подивитися на них наочно, наполягав я. «Е, Я не знаю, якщо останні ще не зафарбували. Ви, ви зафарбували докази злочину? Аж спіткнулася Дана. Ну, ми все зафіксували і надіслали до поліції. У нас кожного тижня по старту то супутник, то космічні туристи. Платформа має бути у повному порядку. Тому так, все зафарбували і привели до ладу. Та це й не злочин. Адміністративне правопорушення. Я закони знаю. Сім років дільничним відпрацював. Ясно, ну що ж, якщо іще не зафарбували останній малюнок, то терміново накажіть призупинити пофарбування, без особливої надії сказав я. Але нам поталанило. Останнє графіті вийшло найбільшим із усіх дев'ять на сім метрів. Хтось дуже сильно постарався, аби вночі при посиленій охороні примудритися це намалювати. Роботи прибиральники, які до цього зафарбовували графіті стандартною сірою фарбою, призупинили свою роботу. Важко було зрозуміти, що намальовано, коли дивишся на таку велику картину під ногами та ще й напівзафарбовану сірим. Аби охопити добре, весь малюнок довелося знімати із дрона. Вчора вранці ми вам пересилали фото зрозумів мою розгубленість Дмитриченко. Я відкрив свій старий шкіряний затертий портфель, який на платформі космодрому, оснащеній суперсучасним обладнанням, виглядав як музейний експонат. Та що там, портфель? Я сам уже вважаю антикваріат. Вийняв із портфеля аркуш позначений Доказ 17831 6 травня 2041 року. Ми із даною розглядали фото з аркушу і переводили погляд на напівзнищений оригінал. Малюнок виглядав дивно, наче малювала дитина або якийсь художник неопримітивіст на кшталт Малевича чи Шагала. На темно синьому фоні була зображена кривувата чорна куля із чорними променями. Можливо, таке собі зображення сонця, а з лівого краю був якийсь чорний дим. Чи може це одна із спіралей ДНК, а може, пружина чи вермішель такої ж форми? Хм, хто зна?» місце положення усіх графіті було зафіксовано? запитала Дана. Так, я надсилав вам схему платформи і місця графіті відповів начальник охорони. Це ж і фарби, хто зна скільки треба для такого величезного малюнку, задумливо сказав я. Так, загадка, хто і як це робить, і як він обходить камери спостереження та охоронців теж. Просто тобі магія якась, із досадою сказав Дмитриченко. Дарина дістала щось зі своєї сумочки. Присіла біля графіті. Взяла зразок фарби для експертів, пояснила вона підводячись. Після роботів прибиральників шукати тут відбитки пальців чи якісь інші докази це марна справа. Ми сиділи у кафе Космос у Санджійці неподалік від космодрому. Дана б не зупинялася тут. Але я з роками виробив у себе звичку завжди снідати, обідати та вечеряти в один і той же час. Попри назву, із космосу в кафе були хіба що тільки ціни. А могли б круто оформити на космічну тему, зробити якесь, не знаю, меню космонавта у тюбиках тощо, я вибрав собі пісний овочевий супчик та компот. А от дівчина. Замовила щось із новомодної молекулярної кухні. Пообідавши, вирішили обговорити справу. То що ж ми маємо? Три тижні тому на режимному об'єкті із гарною охороною і складним доступом вночі почали з'являтися графіті. Охорона виключає те, що це хтось із своїх, почав я. Ну, треба ще перевірити їх розслідування. Запросто можуть щось там пропустити, подала голос Дана. Це обов'язково. Але спершу приймемо це як факт і зосередимося на іншому. Чесно кажучи, я не розумію, чому ми займаємося цією справою. Ну, графіті, ну і що? Це ж не вбивство, не пограбування. До чого тут прокуратура та поліція? Це рівень у кращому випадку дільничого, зморщила свій носик Дана. Як я вже казав тому заступнику директора, правила для такого об'єкта, як космодром. Справа не у цих малюнках, а у самому факті можливого проникнення. Сьогодні той таємничий злодій малює графіті на платформі старту ракет, а завтра вкраде важливий прилад на сувенір. І через це станеться катастрофа. Або ж підкладе вибухівку. До речі, які ідеї з приводу цілей цього художника? Ну, важко сказати. Давайте спробуємо глянути на ті графіті. Я розклав світлини на столі. Працьовитий незнайомець за три тижні встиг намалювати дев'ять малюнків на різних ділянках платформи. Всі вони виглядали доволі примітивно, як і той, який ми щойно бачили наочно. Різні варіанти сонця. У всякому разі, було схоже на те: на одному із малюнків начебто розведені руки, на другому, можливо, птах, скоріше за все, чайка. Графіті були різного розміру і розташовані безсистемно. Принаймні розглянувши схему, де вони були намальовані і коли ми не знайшли жодної логіки? Не бачу нічого, що могло би бути закодоване цими малюнками, визнала нарешті Дана. Добре. Якщо малюнки не мають особливого значення, які іще можуть бути цілі, гм?» – заохотив я її на роздуми. Ну, не знаю. Може, прославитися. Що він такий крутий і зміг намалювати щось на платформі старту космодрому. Варіант. Але ж для цього він має десь сповіщати про це весь світ. Хм, Треба провести пошук у соціальних мережах та відеосховищах. Я дам завдання технічному департаменту. Дуже добре. Йдемо далі. Якщо це слава, але не всесвітня, а наприклад. У межах якоїсь групи. Так, може бути й таке. Начебто графіті займаються різні художники і навіть назвемо їх командами, вони можуть конкурувати або ж змагатися, це може бути частиною якогось челенджу. Чого частиною? перепитав я, челенджу. Ну, коли треба щось повторити або перевершити. А, так. так. Я знаю цей термін, просто не розчув. Тож треба знайти місцеві такі команди і дізнатися, що їм про це відомо. Просто зараз зателефоную знайомому інспектору зі справ неповнолітніх. Це здебільше підлітки, він має знати. Ну і, зрештою, експертиза фарби. Є шанс, що ми можемо вийти на злочинця, визначивши, де він її придбав. Ну що ж, по-моєму, план у нас є. Почнемо діяти. Ми знайшли Дена, як нам і сказали, поруч із пляжем Чайка на 10-й станції фонтану. Він із друзяками розмальовував бетонну стіну на набережній. Ден той виглядав, як на мене, і як іншопланетянин. У носу, губах, на бровах пірсинг, у вухах тунелі, на лобі якісь роги, це пластична хірургія, чи що, в очах спеціальні лінзи, що роблять зіниці у вигляді тонких вертикальних смуг, ніби у змії. Волосся пофарбоване у зелений колір і зібране в дреди. Не вистачало тільки хвоста, Хоча хто знає? Може, він його ховає у своїх мішкуватих штанях, які зберігали сліди фарбчини всіх кольорів. Ні ні, це взагалі не графіті, сказав він відразу, як тільки взявся роздивлятися наші світлини. Я гадав, що все, що малюють на стінах чи підлозі, це графіді, подав голос я. В жодному разі. Графіті це мистецтво і субкультура. Є різні стилі, різні форми, труп, блокбастер, вайлдстайл і багато інших. Але тут немає і сліду від них. Навіть фарба тут не для графіті. А що, для графіті потрібна якась особлива фарба? здивовано підвела брови дана. А як же? Завжди аерозольна фарба. Графіді по-іншому називається спрейт-арт». А у вас тут якась фарба для будівництва, можливо, навіть акрилова. Ну, а новий стиль, може, такого не буває? запитав я. Не думаю. Тут навіть тега немає. Перше, що робить будь-який райтер, це придумує свій тег і всюди його використовує. Райтер тех? перепитав, не розуміючи я. Ну, райтер – це художник. А тех це, ну ніби підпис, особистий та неповторний. Я по теху всіх одеських чорноморських та миколаївських райтерів можу впізнати. Зрозуміло. Дуже дякую. Е, скажіть, а де це було намальовано? запитав Ден, коли ми вже повернулися, аби йти. На стартовій платформі космодрому, чомусь відповів йому я. Хоча й не був зобов'язаний на таку відвертість. Вау! Присвиснув Ден. Ми сиділи у кабінеті скелі в Чорноморській прокуратурі. Власне, це був не тільки її кабінет, але ще двоє співробітників, які разом з даною працювали тут, кудись вийшли, чи то у справах, чи просто тактовно вирішили нам не заважати. Ну. То що там із результатами експертизи фарби? запитав я. І вона дійсно акрилова. Експерти змогли визначити точну марку та виробника, але він виявився доволі популярним є у всіх будівельних магазинах, навіть на космодромі використовується, відповіла Дана. Цікаво. Ми якраз думали, як же той райтер чи як там його називати. Приносить фарбу із собою. Для останньої картини, яка була дев'ять на сім метрів, її треба чи не сім літрів, задумливо сказав я. Ви гадаєте, він бере її просто на космодромі? широко розкрила очі Дана. Цілком ймовірно. Тепер треба зробити перевірку запасів фарби на космодромі. А що там із пошуками у соцмережах, ну і таке інше. З тих відділу експертизи мені надали звіт. На жаль, немає нічого. Вони одночасно ще й провели художню експертизу. Пишуть, що художньої цінності ці графіті не мають, порівнювали із різними стилями та напрямками, кажуть, що виглядає, наче, наче малювала дитина, або. Перший рівень навчання штучного інтелекту. Ну, дитина навряд чи могла б пробратися на космодром. А штучний інтелект він тут до чого? Та ні до чого. Просто у звіті вказано, що стиль і характер малюнків схожий на той, який має нейронна мережа штучного інтелекту на початкових стадіях навчання. Зараз дуже популярне мистецтво, яке робить штучний інтелект. Є навіть відомі художники, одна з картин, намальованих штучним інтелектом, нещодавно була продана на аукціоні содбі за 700 тисяч доларів. Отакої. Роботи вже замінюють художників. Так вони і до дослідчих скоро доберуться, посміхнувся я. Ой, я ж сама вже переживаю, підтримала мене, посміхнувшись, Дана. Тим часом. Щось крутилося у мене в голові. Я пригадав роботів прибиральників, які зафарбовували графіті. Виходить, у них є функція фарбування та доступ до фарби. Дано. А у вас є наразі дані по розташуванню малюнків по часу їх знаходження? Так, от тут все в комп'ютері. А їх графік роботи. Роботів прибиральників та логі їх маршрутів. Ем, Я можу запросити на космодромі. А що ви там таке підозрюєте? Це неймовірно. Дана все ще не могла повірити у те, що ми знайшли. Як там казав Шерлок Голмс, відкидаєте все неможливе. І те, що залишиться, навіть найнеймовірніше буде правдою. Ми ще раз перевірили факти. Маршрут та графік роботи одного із роботів-прибиральників повністю збігалися з часом та координатами, де були намальовані графіті. Особливо наочно було видно на останньому графіті, де той робот. Чи не годину неспішно роз'їжджав чітко по місцю малюнку? До того ж, за нашим запитом, на космодромі перевірили запаси фарби і знайшли нестачу. Ще перевіряються точні дані, але ми, ми були практично впевнені, не вистачає саме тих фарб і у тій кількості, яка була використана для малюнків на платформі. А може, все ж таки це якісь хакери його зламали? запитала Дана. Це перевірять технічні експерти. Але зважаючи на характер малюнків, я все ж таки ставив би на особисту ініціативу робота. Зараз той штучний інтелект є у будь якому побутовому приладі? Ви праві, але я, я й досі не можу у це повірити. Ми знову розклали фотографії та вже подивилися на них іншим поглядом. Схоже, робот малював тут те, що бачив. Ось ці руки, які начебто тягнуться до гори, це насправді спеціальні технологічні вежі, які утримують ракету у вертикальній позиції та виконують ряд інших функцій. А ось це напевне, чайка, яка сіла десь неподалік від робота. Ну і сонце, основна тема, яка вразила цього так званого художника. Може сказати керівництву космодрому, що вони можуть спробувати продати фото малюнків того робота. Художньої цінності у них небагато, але сам факт, хто і де їх намалював, може добряче підняти ціну, сказала Дана, роздивляючись одне із з графіті. Хм. Чому ні? Але, схоже, наш у вже досяг піку і зупинився у своєму розвитку. Останні три малюнки практично ідентичні. Чомусь Чорне Сонце у темно-синьому небі, а поруч цей незрозумілий дим, сказав я. Чому у Олі? Він вироблений в Україні Дніпро М754 У. Так звуть нашого героя. Ех, молодь, молодь. Не дивилися ви однакових із нами мультфільмів. Ну, гаразд. Хай буде Дніпро, погодився я, продовжуючи роздивлятися малюнок із Чорним Сонцем. Щось мене непокоїло у ньому, але несвідомо. Я намагався намацати це щось і зрозуміти, що ж не так. А ця платформа, вона. Вище за рівень моря. На палях якихось стоїть? запитав я. Зараз гляну. Дана здивувалася неочікуваному запитанню, але слухняно полізла за інформацією. Ні, це плавуча платформа. Вона навіть офіційно зареєстрована як морське судно. На місці тримається завдяки системі з 20 якорів. Нарешті знайшла потрібну інформацію дівчина. Поки я продовжував прокручувати думки у голові. Судно кажеш, я дивився на Чорне Сонце на фотографії. Для мене воно раптом стало здаватися якимось небезпечним, ворожим і схижим металевим виблиском. Адже Уолі, чи то пак Дніпро малює те, що бачить, я підхопився. Нам терміново треба на космодром. Що сталося? перелякано глянула на мене Дана. Викликайте службовий електрокар. Я все поясню дорогою. Ви вибачте, звичайно, шановний пане слідчий, але ви якусь маячню вигадали. Ну, гаразд, той робот-художник. Я б не повірив, але факти на вашому боці. Але це. Говорив мені на ходу Дмитриченко, поки ми практично бігли по платформі. Я б хотів помилятися. Треба перевірити. Мені не вистачало повітря, і я проковтував чи не кожне друге слово. Ми добігли до люка. Я схопився за правий бік. Пробігся всього сто метрів а боліло мало не все тіло. Нарешті я впорався із важким диханням і запитав. Це один із двох виходів до нижньої палуби, що із гвинтовими сходами. Так, коротко відповів Дмитриченко і відчинив люк. Першою туди прослизнула Дана. Згодом я, а останнім Дмитриченко. До старту всього дві години, я сподіваюсь, ви не збираєтеся нишпорити ще й далі по всій платформі, сказав він мені у спину. Ми спустилися гвинтовими сходами. Освітлення на нижній палубі було слабеньким. Так, дим, пружина, чи що там ми думали, має бути зліва. Я повернувся так, аби гвинтові сходи були ліворуч. Присвітіть сюди, попросив я Дмитриченка, який мав з собою потужний ліхтар. Яскраве світло спершу виявило зеленуваті з білою піною морські хвилі, а потім і його. Чорне сонце. Велика металева куля наїжилася шипами, немов короткими променями та мирно поколихувалася разом із невеликими хвилями. Поки що мирно. Не сонце, морська міна. Я пірнув у спогади, немов в ополонку. Війна. Виклик на пляж безголове тіло, поруч відірвана рука. Запах, немов у м'ясному ряду на привозі, свіжої крові та сирого м'яса. Його не перебиває навіть звичний морський солоний аромат. От нахріна він поліз до води, всіх же попереджали можуть бути міни, жодних копань. З досадою бурчить з-за спини сержант Павленко, але його майже не чути. Все перекриває тваринне, сповнене невимовного болю виття. Той істерично плаче дружина загиблого бідолахи. В очах мені потемніло. Я намагаюся вдихнути, але не можу. Тремтяча рука лізе до кишені. Ще одна спроба вдихнути і знову не виходить. Перелякані очі дане. Нарешті я витягую з кишені інгалятор, але він падає з моїх неслухняних пальців. Дана швидко хапає його із металевої сітки підлоги і підносить до мого рота. Сухими, наче чужими вустами обхоплюю інгалятор і роблю вдих. Ще один. Ще. У голові яснішає. Виття зі спогадів наче продовжується. Виявляється, то Дана ввімкнула пожежну тривогу. Негайно евакуюйте людей. крикнув я ошалешеному Дмитриченко. Дано, дзвони в МНС!» – сказав я скелі. Але ж, але ж через дві години старт все ще не розумів ситуацію начальник охорони. Це морська міна. Ви розумієте, що станеться, якщо вона вибухне. Я намагався донести до нього реальність. Нарешті, схоже, до нього дійшло. Щось забурмотів у рацію, і ми поспішили нагору. З Чорноморська до Одеси я взяв таксі. Неочікувано прийшов не електрокар із автопілотом, а автівка з живим таксистом. Рідкісний анахронізм на сьогоднішній день, але і я теж ще той анахронізм можна сказати. В машині грало радіо, якась сучасна поп-музика. Я почав трохи дрімати, та раптом музика перервалась. А зараз термінова новина. Повідомляють, що сьогоднішній старт на космодромі Чорноморськ був перенесений через надзвичайну подію. Під стартовою платформою була виявлена морська міна. Персонал космодрому був евакуйований. Міну вже знешкодили сапери МНС. Таксист зацікавлено зробив звук гучнішим. Зі слів начальника МНС Пилипа Пласкозуба, це була одна із мін, якими замінували Чорне море росіяни під час війни. Більшість із цих пристроїв були знайдені та знешкоджені за допомогою міжнародної місії ще сім років тому. Але навіть дотепер, час від часу, ми маємо справу з відлунням тої війни. Міна була знайдена під стартовим майданчиком, вона швидше за все вільно дрейфувала одеською затокою. І в якийсь момент запливла під платформу космодрому. На запитання, чи могла вона вибухнути, Пласкозуб відповів, що така ймовірність була б під час старту ракети. Річ у тому, що це була гідродинамічна міна, яка реагує на динамічну зміну гідравлічного тиску. Саме така ситуація могла б виникнути за умов старту. Наразі все вже добре. Персонал повернувся на космодром, і той працює у штатному режимі. Старт перенесено на завтра. Новини закінчилися. Знову заграла музика. Таксист зробив тихіше і озирнувся на мене. Отаке. Чули? Відлуння війни. Вже стільки років пройшло, а ті кляті рашистські подарунки і досі не дають спокою. Сказав він мені. Еге ж? зітхнув я. І в морі, хоч міжнародна місія добряче пройшлася та знешкодила більшість мін. А от Чернігівську, Донецьку, Луганську області, Київщину, скільки ще будуть розміновувати? Ну, тут теж є успіхи, насправді. І ще три роки тому на Львівському заводі Електрон. Почали розробляти спеціальних роботів, які знаходять і знешкоджують різні міни. Ми назвали їх патрон на честь свідомого пса сапера. І вони таки добре працюють. Кум минулого року їздив до родичів на Чернігівщину, то ходив по гриби спокійно. Так, ми впораємося з цією бідою. Обов'язково впораємося, бо на нашій стороні правда. Ну. А ще виходить Прогрес? Олександр Молодецький. Випадок на космодромі Чорноморськ. Читав Руслан Алексію. Дякую, друзі, за те, що прослухали це оповідання. Дякую автору за написання та дозвіл озвучити його на нашій платформі. Якщо вас зацікавить творчість Олександра, у описі до відео є посилання на його сторінку аркуша української. Має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube, або ж посиланнями на картку Monobank, BuyMeACoffee чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед. Я закликаю всіх і кожного підтримувати Збройні Сили України і допомагати нашим захисникам. Ну а ми із з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі на Калідорі.